До Львова з коротким візитом солідарності та підтримки прибув американський архієпископ Балтімора Вільям Лорін, найвищий капелан лицарів Колумба. У неділю 2 жовтня високий гість разом із архієпископом В'ячеславом Мокшицьким відвідав два осередки для вимушених переселенців – монастир сестер Бенедиктинок у Солонці та парафію святого Яна Павла II у Сокільниках. Там він зустрічався із родинами, які через війну були змушені покинути свої рідні міста. Більшість із них втратили свої домівки, тож зараз потребують всебічної підтримки. Архієпископ Лорі передав вимушеним переселенцям допомогу, яку зібрали лицарі Колумба, поблагословив та запевнив, що єпископи та віряни у Сполучених Штатах будуть і надалі підтримувати Україну у її боротьбі за справедливий мир та перемогу так довго, як це буде необхідно. Крім відвідин та спілкування із переселенцями, архієпископ Лорі очолив також святу месу у храмі святого Яна Павла II, після завершення якої відбулося вручення відзнак та церемонія призначення нових офіцерів ордену лицарів Колумба в Україні. На церемонії був присутній також владика Михайло Бубній, екзарх Одеський Української греко-католицької церкви. Нових офіцерів впроваджував в уряд пан Юрій Малецький, національний делегат лицарів Колумба в Україні. Цього дня він також отримав із рук архієпископа В'ячеслава Мокшицького, митрополита Львівського, медаль блаженного Якова Стрепи за жертовне та самовіддане служіння потребуючим у часі війни.